До вашої уваги 7-й епізод відеоподкасту «А що про Крим?». І сьогодні мій гість – журналістка, а нині військовослужбовиця, пресофіцерка 47-ї окремої механізованої бригади Магура Анастасія Блищик. Настя, привіт. Привіт, слава Україні. Дякую, героям слава. Дякую, що знайшла час і завітала до нас. Дякую, що запросив. Радий тебе бачити в нашій студії. Навзаєм. Одразу до питання щодо 47-ї окремої механізованої бригади Магура, пресофіцеркою якою ти є. Влітку, ще, якщо не помиляюся, головний сержант Валерій Маркус на своїй сторінці в Інстаграмі інформував про набір бійців. Як взагалі цей відбір бійців відбувався? Відбір почав ще раніше, ще навесні. Тоді Іван Шаламага, це зараз він на посаді заступника командира бригади, він служив в 30-й бригаді, і йому запропонували створити 47-й окремий батальйон. В той момент проходив навчання в цій бригаді Валерій Маркус, і Іван Михайлович запропонував Валерію Сергійовичу стати головним сержантом батальйону, і вони далі тоді вже оголосили відбір людей. Спочатку в батальйон, потім батальйон виїхав виконувати бойові задачі в зону бойових дій на Донбасі вони були. Після повернення їм сказали розширюватися до полку, а після того вже до бригади. І, власне, чим відрізняється 47-ма окрема механізована бригада від більшості інших бригад? Те, що туди не набирають людей з військкоматів. Там, щоб потрапити в 47-му бригаду, треба пройти відбір. Це співбесіда. Це і моральні, і фізичні якісь... Ні, фізичних це насправді, я не знаю, звідки це взялося. Напевно, люди плутають це все з здачею на шеврон. Тому що взагалі, щоб потрапити, треба пройти співбесіду. Це перший етап. Так, це треба поговорити з Іваном Шаламагою, з Валерієм Сергійовичем Маркусом, і вони вже розмовляють з людиною і дивляться, наскільки людина мотивована, готова навчатися. Ну і після того вже, якщо людина проходить відбір, вона потрапляє в бригаду, починається оформлення документів. А щодо фізичної підготовки, то це інша історія. Фізична підготовка треба лише тоді, коли ти здаєш на шеврон. Тому в кожної бригади є свій шеврон. І зазвичай в усіх бригадах його просто видають. Усім. Але в 47-й бригаді шеврон треба заслужити. У нас є шеврон по кольорам. Є звичайний штабний сірий, зелений шеврон. Це означає, що людина пробігла 10 кілометрів, підтягнулася 10 разів і залізла по канату. От тоді людина отримує зелений шеврон. Чорний шеврон – це вже носять наші командири, які, власне, створювали цю бригаду. Тому під час відбору до бригади фізично, там не треба бігати, стрибати, ні. Там головне дивляться, наскільки людина мотивована, тому що важливо, щоб була мотивація. Саме тому не набирали людей з військкоматів, тому що ми знаємо всі прекрасно ці історії, коли людям вручали повістки під церквою, десь в супермаркеті, в клубах, людям, які взагалі не хотіли служити. А немотивовані люди на війні – це, я не хочу називати, що це зло, але це неправильно, тому що ці люди можуть втікти з поля бою, підставити свого побратима. Так не має бути. Ми живемо в нашій країні, ми повинні любити свою країну, і ми повинні бути готовими захищати свою країну. Тому для нас було важливо в цій бригаді, аби люди були вмотивованими. Щодо співбесіди, ти сказала, що питають про мотивацію людей. Яким, мабуть, якостям надають більшу перевагу? Чи що, мабуть, можливо, не треба казати точно, якщо ти хочеш потрапити до цієї бригади? По-перше, як говорив Валерій Сергійович Маркус, були люди, які приходили і говорили: я не хочу копати, я прийшов вбивати. Таких людей відсіювали, тому що в армії, окрім того, що ти вбиваєш, ти маєш копати окопи, ти маєш виконувати купу ще інших задач. Не буває таке, що ти прийшов, все, я буду тільки вбивати. Це неправильно. Тому
Просила людину там розповісти про себе. Людина розповідала, і вже з там розповіді було зрозуміло, чи мотивована ця людина, чи здатна ця людина навчатися, тому що у нас дуже багато людей, от, зокрема, мені говорять, я не йду на війну, і взагалі я не йду зараз до військкомату, я не хочу, бо я нічого не вмію. Яка буде від мене користь в армії? Але це виправдання насправді, тому що у нас більшість військових, які потрапляють в армію, нічого не вміють. Вони вчаться вже в учебці, вони вчаться вже безпосередньо на полі бою. Ну, в нас війна, нам немає коли навчатися. Якщо ми зараз всі будемо навчатися там роками, то у нас не буде нашої країни, і вже російські прапори будуть в Польщі. Тому, така ситуація. На жаль, 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабний наступ. На жаль, нас закидають ракетами, які вбивають українців. На жаль, захоплюють наші території, які зараз під російським прапором. На жаль, так. Але в армії треба люди, треба мотивовані, які захочуть служити, які захочуть йти відбивати наші території. Розуміючи, усвідомлюючи всі ризики. Так, можна загинути, так, це страшно, страшно рідним, безумовно, але в нас війна, і хтось має це робити. Говорячи про мотивацію людей йти ставати до захисту країни, хотів би з тобою поговорити про взагалі інформаційну кампанію, яку, на мою думку, потрібно проводити, роботу потрібно з громадянами працювати. Я не знаю, хтось Міноборони, чи Генштаб, чи Мінінформполітика має це робити. Але от останнє, що дуже обговорювалось, принаймні я з колегами, це оця рекрутингова кампанія Міністерства внутрішніх справ щодо гвардії наступу. Бо я коли дивився ці ролики, це дійсно захоплює, ти надихаєш, ти хочеш долучатися до них. Але от, як і ти згадала, випадки щодо вручення повісток, і там в соцмережах можна було бачити різні реакції людей, взагалі емоційні прояви. Скільки це взагалі важливо, і як це має відбуватися, бо війна не закінчиться завтра. І навіть якщо воєнна перемога, бойові дії припиняться завтра, загроза російського нападу і агресії все одно вона залишатиметься. Так, я вважаю, що в нас взагалі 9 років війни, і за ці 9 років люди нічого не знають, яка в нас ситуація взагалі на фронті. Коли було АТО-ООС, то люди взагалі, маленька частина нашого населення лише відстежувала, а що там на Донбасі, а що там в Криму нашому. Бо Крим наш. Максимум, що люди робили, це писали там якісь пости Крим наш, додавали якусь фотографію архівну з Криму, там з Ялти, наприклад, так? Але зараз повномасштабне вторгнення. І вже наче війна постукала кожному в двері. І ракети літають у нас тут по всій країні нашій. Російські ракети. Але люди не знають нічого про війну. Я вважаю, що те, що обрали той шлях наші медіа, заспокоїти людей, це неправильно. Я вважаю, що треба, щоб люди реально знали, яка ситуація на фронті. Тому що люди, нас же ж постійно кажуть, Збройні сили України відбивають наступ. Так, це правда. Збройні сили України відбивають наступ. Треба поважати Збройні сили України за це і дякувати щодня кожному нашому захиснику і захисниці. Але разом з тим, ми маємо розуміти, що гинуть не тільки російські військові, як ми радіємо зведенню Генштаба, гинуть і українські військові. І комусь треба їх замінити. Тому у нас люди сидять і думають, що я піду взагалі до військкомату, а далі там учебка, що я поїду на фронт. Збройні ж сили України справляються. Але ніхто не розуміє, що Збройні сили України теж втомлюються. Те, що наші військові без ротацій, те, що вони і фізично втомлюються, і морально втомлюються. Тому що ти сидиш там в місці, де немає цивілізації, де немає можливості помитися, тут ще й ворог тебе хоче вбити просто щогодини, щохвилини, щосекунди. Люди мають це усвідомлювати. Мають проявляти повагу до Збройних сил України і розуміти, що тим, хто зараз на фронті, треба допомогти. А допомогти можна, доєднавшись до лав Збройних сил України. Або ж, я розумію, що всіх забрати зараз на війну – це неправильно. Але коли
я чую таке виправдання: та ну, чого я піду, я ж доначу, або економіка помре. А я пояснюю, якщо ти там щодня купуєш каву за 50 гривень в кав'ярні, то це якби на тобі не тримається вся економіка. Насправді. Ну, давайте будемо відвертими. А якщо ти там донатив 3 тижні тому чи місяць, там, да, якихось 300 гривень, так, кожна сума має значення. Але... Ну, чи є це виправданням просто? Важко назвати. Але треба, ну, я вважаю, що треба робити більше. В нашій країні війна. І нечесно думати, що от перемога буде лише за рахунок тих, хто взяв до рук зброю. Нам треба об'єднатися ще більше. Ми були об'єднані 24 лютого і там перших півроку. Зараз усі розслабилися. Я це спостерігаю, я це бачу. Я виставляю якісь збори в Інстаграмі, я вже не виставляю. Тому що мені вже, коли я бачу, що люди просто дивляться, там подивилось 2000 людей, сторіс, а грошей трошечки, то я думаю, та я вже сама закину ті всі свої гроші якісь там, да. Неприємно. Неприємно те, що... Я розумію, що люди повинні жити, безумовно. Ніхто не говорить, що всі мають сидіти там і ревіти там, да, чи сидіти трястися. Ні, життя має продовжуватися. Але ми не повинні бути байдужими до війни. І не повинні так, Збройні сили України справляються, а я тут буду собі займатися своїми справами. Так нечесно. У нас в країні повномасштабне вторгнення. Це все серйозно. Це не та війна, яка була до 24 лютого, коли ми тримали оборонну війну, бо у нас не було там зброї, щоб піти в наступ і відбивати Крим, Донбас. На жаль. Я з тобою тут погоджуюся, бо просто коли ми з тобою навіть бачились півроку тому в Харківській області, я приїхав потім до Києва, да, і тут просто колосальна різниця. Я їздив потім в листопаді на Херсонщину, приїжджаю сюди і просто я бачу цю різницю, як люди... Принаймні те, що стосується Києва, я погоджуюся з тим, що коли кацапів викинули з Київської області, люди розслабилися. Розслабилися, звісно, тоді всі так об'єдналися. Просто, і ще раз я повторюся, звісно, в армію забрати всіх неможливо, але люди мають робити максимально багато. У мене є подруга, яка працює в суді, вона цілий день робить купу роботи, потім приходить додому, швидко їсть і до 12-ї ночі плете сітки. У нас, давайте так, давайте збирати якісь продукти, вітаміни, теплий одяг нашим військовим відправляти. Ці самі сітки плести. У нас, ти сам, я думаю, пам'ятаєш, скільки людей виставляли собі в сторіс і говорили, я плету сітки, але то було навесні 2022 року. Потім всі вже просто повернулись до роботи, тому що танки ж з-під Києва вже поїхали. Люди почали жити своїм життям. Але не можна ігнорувати війну. Треба допомагати. Максимально об'єднатися настільки, наскільки це можливо. Я розумію, що жити хочеться там, своїм життям, що у людей купа там своєї роботи, купа справ, там своїх побутових якихось питань, особистих. Я розумію це. Давайте почекаємо. Це все буде, ми повернемося до життя. Але зараз треба максимально об'єднатися, щоб це сталося якнайскоріше. Хочу перейти з тобою до питань, пов'язаних з журналістикою. І зараз купа українських журналістів, іноземних також, вони їздять на деокуповані території, в зону бойових дій, вони фільмують наслідки і окупації, і воєнних злочинів, які коять росіяни. І ти безпосередньо, як пресофіцерка, з цими людьми контактуєш, я так розумію, супроводжуєш їх. Так. І мені тут питання таке, знаєш, воно пов'язано з етичною складовою, бо я розумію, що запити у журналістів можуть бути різними. Зокрема, на Херсонщині і в Харківщині також, коли там знаходили катівні, катування, люди шукали людей, які пережили це. Що зараз? Які запити ти чула і відчувала від цих журналістів?
І українських, і іноземних. Я хочу подякувати, насправді, українським журналістам, а також і іноземним, які документують злочини Російської Федерації. Але разом з тим є інша сторона медалі. Журналісти, які хайпують. Їм, вони проїжджають там, на деокуповану територію, їм не цікаво те, що там люди були в окупації, якось їм допомогти тим сюжетом, так? Оголосити збір коштів. Їх цікавить зґвалтовані діти, закатовані люди. Ось такі запити. Я розумію, що це важливо про це говорити, тому що світ має знати правду, але іноді це заходить занадто так далеко і неетично себе поводять журналісти в пошуках оцього ексклюзиву. Це те, що я спостерігала і бачила. Таких небагато журналістів. Більшість все ж таки тримають свій інформаційний фронт для того, щоб світ дізнався правду. Для того, щоб світ побачив, що ось росіяни – це терористи, це вбивці, це гвалтівники. А так, запитів дуже багато. Журналісти, якщо це, наприклад, якесь місто, селище звільнене, їм більш цікаво там поспілкуватися з місцевими, аби вони розповіли, як вони вижили в тій окупації. Також є запити, хтось хоче там більше військових записати, артилеристів, мінометників, також хочуть подивитися на ту затрофейну техніку, на ті танки, БТРи, чи там ті самі міномети. Різні запити в журналістів. Різні. А от щодо цих етичних норм, які порушуються, чи доводилось тобі їх якось припиняти, присікати? Всі моменти, коли там я супроводжувала деяких журналістів, і коли вони спілкувалися з людьми, які прожили пекло просто в окупації, і коли вони розповідали, і в них були сльози на очах, вони плакали, тому що це важко. Журналіст перебиває і каже, а не підскажете, може, є дитина зґвалтована тут десь? То я бачила погляди цих людей. І я офігіла. Так не можна. Хоча б треба, я думаю, проявити якусь повагу до людей. І якось спробувати допомогти їм. А не шукати ось ці теми, як, кажуть, журналісти теми, для того, щоб зняти відео і набрати дуже багато лайків, коментарів, поширень. Війна – це не хайп. Війна – це страшно. Це горе, це сльози, це вбивство. Не треба хайпувати. А щодо... Ти казала про те, що журналісти мають допомагати людям. Були такі... Чи є такі приклади на твоїй практиці, щоб вони були? Чи можеш їх навести? Так, тобто журналісти там записували історію з людьми, і люди там говорили, ось там в мене прилетів снаряд, там в мене немає даху. І журналісти потім там робили сюжет, оголошували збори. Я не знаю, чи вони закривали ті збори, але таким чином намагалися допомогти. Тому що люди були в окупації, в них немає ні грошей, нічого. Якщо ти в окупації і в тебе проукраїнська позиція, це ж там ти залишаєшся без роботи, без нічого просто. Ти не можеш піти гуманітарку отримати російську. Це я порівнюю з моїми батьками. Вони не отримували ті 10 тисяч рублів, які росіяни роздавали. Гуманітарку теж не отримували. То моїм батькам було важко.
на Херсонщині там. Були такі, що я бачила, журналісти приїжджали з коробками, роздавали потім людям продукти, якийсь одяг. Тобто, це так вони, як то кажуть, одним пострілом двох зайців били. І приїхали і познімали, розказали і показали всьому світові злочини Російської Федерації. І таким чином там так допомогли людям. От у тих людей вже є що там поїсти на якийсь перший період часу, там в що одягнутися. Так, я ще раз повторюся, дуже багато професійних журналістів, які дійсно виконують свою роботу. Але просто є там маленька частина, які все ж таки більше хайпують. Це той стандартний приклад, коли одна із блогерок поїхала в Бахмут і запитувала в військового, а правда, там, що за статистикою в Бахмуті українські військові живуть не більше 4 годин. Це було не при мені, це я бачила вже в Ютубі. І я така думаю, як їх взагалі туди пустили? Як можна таке запитувати у військового, який зараз перебуває в Бахмуті, який, я впевнена, на власні очі бачив, як гинуть його військові, який сам не розуміє, чи він вибере це звідти. Правда, за статистикою, 4 години українські військові тут живуть? Я взагалі в шоці. Це на кого ця людина працює? В тебе до 24 лютого, до початку повномасштабної фази війни, ти працювала журналісткою на Україні 24, так. Правильно? Чи в тебе зараз не виникають якісь такі, всередині конфлікти між Анастасією пресофіцеркою і Анастасією журналісткою? Я чітко розділила, я не журналістка зараз, я військовослужбовиця. Я маю допомогти журналістам показати війну, показати правду. Звісно, мені бувають моменти, коли мені хочеться там взяти, забрати той мікрофон і самі взяти те інтерв'ю. Є таке, бувають такі моменти, але все ж не журналіст, а військовослужбовець. Це так мене чітко я розділила собі в голові, і коли я йшла в армію, чітко. Вдається розмежувати. Так. Таке питання щодо, якраз ти розповідала про Бахмут, це одна з зараз найгарячіших точок на фронті. І, зокрема, пов'язаних з подіями там, з подіями, які відбуваються на інших окупованих територіях, можна спостерігати, як росіяни вкидують щось в український інформаційний простір, якісь фейки, пропаганду. Ти взагалі відслідковуєш, що відбувається, і що, на твою думку, чи відслідковуєш ти це взагалі? Так, є різноманітні телеграм-канали російські, там дуже багато підписників у них, і являюся я теж підписницею. Але це для того, щоб розуміти, що вони пишуть, як вони бачать цю війну. Зрозуміло, що 90% того всього брехня, але вони дуже грамотні в тому. Вони настільки подають цю неправдиву інформацію так, що ті 143 мільйони, чи скільки там в Росії населення. Близько 150. Так, то вони вірять, вони читають, вони дійсно вважають, що російська армія сильна, що вони прям досягають успіхів і що в них втрат немає. Вони пишуть про втрати українських там військових. Там такі втрати, вони пишуть такі цифри. Я як читаю, думаю, господи, нас стільки населення немає, скільки вони пишуть. В них це все грамотно. Вони за 9 років війни вже стільки вкидів тих було. І росіяни весь цей час вірили в то все. Тобто, оця історія з розп'ятим тим мальчиком, ми всі знаємо це. Я вже давно говорила про те, що нам треба таку свою історію було якусь придумати, тому що у нас українці ж дуже багато хто говорили, не все так однозначно,
і все інше. Там непонятно, хто з ким воює на Донбасі. Ну, зараз вони вже розуміють, з ким ми воювали, коли вже війна постукала їм в двері. Тобто, ну, є моменти такі, коли нам варто було повчитися в кидах у цих фейків у них. Ну, не знаю, тут просто такий момент, мені здається, що пропаганда працює, антипропаганда не працює. От, ну, а на твою думку, чи вдається все ж таки українським журналістам, зокрема, які висвітлюються все, якось розвінчувати, перебувати ці фейки? Ну, для кого ми Для себе. Ну, почитали українці, ну, почитали десь за кордоном. Але ж, ну, на кого спрямовані це? Ну, російська пропаганда, вона не лише на окупованій території чи на своїх громадян, вона ж і за кордоном дуже сильно діє. Так, але ну, у них сильно то все розвинено. Вони прям за 9 років війни вони навчилися то дуже вміло робити. Ми так не вміємо. Ну, ти вважаєш, що нам теж треба цьому вчитись і робити такі самі відповіді їм? Так. Ну, не прям так, як вони, тому що в них там то заходить, да. Але з нашого боку теж треба. Одне з цих складових, що мені дуже сильно не подобається насправді, коли починають в соцмережах просто насміхатись над цими чмобіками, там, технікою, яку вони везуть. Ну, я розумію, що вони не вмотивовані, може, але що воно їде, стріляє. Так, це допомагало на початку повномасштабного вторгнення, тому що це повномасштабна була війна, люди всі були налякані, ну ми всі були налякані, нічого собі, ніхто такого не очікував, що буде такий повномасштабний наступ. І нам було тоді легше. Емоційно, коли ми там читали ті новини, от чмобіки, а ось вони там не знають, що таке унітаз. Це нам, ну, психологічно нам це допомагало. Але вже рік повномасштабного вторгнення і, вибачте, які чмобіки? Чмобіки захопили у нас Донбас, у нас Маріуполь, весь під російським прапором. Херсонщина, лівобережжя Херсонщини мої. Російські танки були під Києвом. Це дійсно друга армія світу. У них є купа цієї техніки, у них купа зараз вже мобілізованого, як то кажуть, м'яса, але це м'ясо теж може стріляти і вбивати. Тому не треба недооцінювати нашого ворога. І просто цим самим ми знецінюємо роботу Збройних сил України. Тому що те, яку запеклу боротьбу ведуть наші Збройні Сили України, це все, ну, це все дуже складно, і це все дуже серйозно, і це війна. Тому ті всі насміхання, вони були доречними там на початку вторгнення, для того, щоб ми всі були, знаєш... З глузду просто не поїхали. Так, щоб з глузду не поїхали. Але зараз, ну, це недоречно. Зовсім недоречно. Розуміючи, яка ситуація складна під Бахмутом тим самим. Запорізький напрямок. Чогось всі про нього забули. Хочу тебе спитати про твою моральний стан. Ну, тобто на службі нема вихідних. Угу. Так? Ти працюєш, особливо коли це в зоні бойових дій, це в умовах постійного стресу. Що допомагає взагалі якось морально триматися? Зараз я прикомандирована до Міністерства оборони і несу службу поки в Києві, але вже скоро буду повертатися до своєї 47-ї бригади. І мені тут складніше морально, ніж там. Там легше. Мені легше бути серед військовослужбовців, коли ми одне одного розуміємо. Тут мені зараз морально дуже важко знаходитися в Києві. І я вже чекаю, коли закінчиться те відрядження в мене. А від чого важко? Ну, диви, я не скажу, що там, да, я не служу вже багато років, ні, я служу 7 місяців. Але за цей весь період я вже відвикла від цивілізації. Для мене Київ став дуже величезним, мені некомфортно. Я відвикла від цін, я не знала, які ціни у нас на продукти. Як виявилося, вже зовсім все помінялося.
Я така думаю, так, мені треба піти купити собі цивільний одяг, тому що весь мій одяг по коробкам десь у друзів. Я зайшла в торговельний центр, зайшовши в магазин. Я дивилася на то все і не розуміла, а що мені собі купити. Я звикла до форми своєї військової. Якщо бачиш, в мене там сорочка зараз, вона якого кольору? Олива. Тобто це, я не купила собі там, як раніше б я купила б собі якусь кольору пудри, там, чи якусь там, я не знаю, фіолетову, чи там які ще кольори є. Підскажи, блакитна. Я вже забула, в мене тільки в голові кольор олива. Розумієш, тобто я відвикла від цього всього. Я відвикла від цивілізації. І мені якось некомфортно. І плюс, коли ти бачиш... Коли я йду в військовій формі, а ще, не дай Боже, я підійду до когось із чоловіків запитати, як пройти, чи котра година, чи ще щось, всі думають, що я хочу вручити повістку. Я спочатку не зрозуміла, в чому справа, але потім вже мені підсказали. То я так думаю, я не була трішки готова таке побачити. Знаєш, не була готова до цивілізації. Я звикла там по селам їздити, по маленьким містечкам, а Київ великий, тут затори, тут стільки людей, тут всюди пахне кавою. Не, там, лавандовим рафом, а не просто розчинною кавою зі згущенкою, як там. Тобто, я розумію, що мені після повернення з війни треба буде якась адаптація і, напевно, робота з психологом, я не знаю. І людям з цивільного життя треба розуміти, що повернуться військові з психологічними проблемами, люди з інвалідністю, без кінцівок. І люди вже мають розуміти, і думати, як треба буде поводитися з цими людьми. Тому що військові, коли повертаються, це не ті люди, які були там до війни. Це вже зовсім інші люди. Тому нам треба буде розпочинати якусь масштабну кампанію, я не знаю, щоб навчати людей, щоб вони розуміли. Щоб люди розуміли, що треба проявляти повагу. Щоб не було так, як було там за часів АТО-ООС, коли військові поверталися, а їм казали, так ми тебе туди не посилали. Або там у нас, якщо пам'ятаєш, заголовки ЗМІ, атошник, контужений атошник. Або хтось ще додавав кончений контужений атошник. Так не має бути. Має бути абсолютна повага до кожного з наших військовослужбовців, які боронять нашу землю. І люди вже мають думати, як з ними розмовляти, як з ними поводитись, коли вони вже повернуться після перемоги. Дякую тобі дуже за це, що ти зараз сказала, бо якраз я хотів про це спитати. І просто в продовження цього, окрім того, що суспільство має готуватися, безумовно, зараз як люди можуть просто висловити якусь підтримку військовим, чого не варто, можливо, казати, якщо б ти порадила? Якщо ви бачите військового, просто, знаєш, коли я була ще в цивільному житті, коли я бачила військового, мені так хотілося підійти подякувати, але я соромилася. Не треба цього соромитися. Бачите військового, підійдіть, подякуйте йому, потисніть йому руку, йому буде приємно. Донатити треба ще. Бачите, що військові оголошують збори, поможіть зібрати на той тепловізор, чи на той дрон, чи на ремонт автівки, чи на саму автівку. Допоможіть. І тоді військові будуть розуміти, що вони потрібні, що вони відчуватимуть цю підтримку. І вони розумітимуть, що вони там не дарма воюють. Що ось є потужна підтримка в тилу. Люди
незнайомі навіть люди, які допоможуть, які завжди підставлять своє плече, які не кинуть в біді. Тобто має бути так, знаєш, родинний зв'язок. Навіть між людьми, які абсолютно не родичі. Ось так, я думаю. Просто, розумієш, потім вже після перемоги військові знімуть форму, вони будуть ходити в цивільному одязі. І суспільство має бути готовими до агресії з боку військовослужбовців, тому що не всі... Я розумію, що я сама вже стала агресивна. В мене бувають прояви агресії, я не контролюю це. Я, буває, там зриваюся на своїх рідних, в мене є таке, а потім думаю, Господи, що я роблю? Але, ось так, на жаль, так, треба буде працювати мені над цим, треба буде мені ходити до психолога. Є таке. Я можу щось агресивне написати в соцмережах. Потім думаю, коли вже мене попустить трішки, думаю, Господи, нащо я це написала? Але, ось так. Я такою не була. Я такою стала. Я не хотіла бути такою ставати. І мені треба буде над цим працювати. Тобто, люди мають бути готовими, що потім може бути все, що завгодно. Тому треба підтримувати людей, особливо рідні. Рідні мають розуміти, що їх там чоловік, там брат, сестра, жінка повернуться потім додому. Це вже будуть інші люди. І треба їм допомогти адаптуватися в цьому суспільстві. Це дуже важливо. Дуже важливо. Не залишати військових потім без підтримки. Ні в якому разі. Останні 2 питання. Хочу поставити тобі про Крим. І перше, розкажи, будь ласка, поділись з нами, якщо це можна, своїми спогадами про Крим, коли ти там була в крайній раз. Так. Я пам'ятаю, що вперше в Крим я поїхала, це був 6-й, якщо не помиляюсь, клас. Тобто це було давно. І ми їздили там в монастир, я пам'ятаю, купалися в морі. І я ж сама з Херсонщини, з Лівобережжя, в мене було моє Азовське море, це коли пісок, мілке море, а Чорне море було вже більш холодним мені, плюс там каміння, а не пісок, був такий пляж, ми були на такому пляжі. Але це прекрасні спогади. Я заплющую очі, і я чітко пам'ятаю ось те море і ось ті гори, і як ми їхали з серпантином. Я це чітко пам'ятаю. Потім я вже їздила в Сімферополь до сестри своєї, вона навчалася в Криму, в Ярослава Мудрого, і їй довелося потім в 2014 році переводитися. Вона перевелася в Запоріжжя, навчалася там, тому що наша родина прийняла рішення, що вона не буде залишатися в Криму. Вона довчилася до літа, тому що це була така умова, для того, щоб їй потім віддали документи. Тоді ще ходив потяг, я пам'ятаю, і в Криму тоді ще був перехід, тобто там ще були українські наші гривні. А потім сестра вже забрала документи влітку. 23 червня, якраз на мій день народження, вона забрала документи і приїхала. І дуже, дуже боліло нашій родині те, що сестрі так довелося переводитися, і що забрали Крим. Крим прекрасний, Крим – це наш Крим, і ніхто не має права, ніхто не мав права його просто прийти ось так і забрати. Я розумію, що там дуже багато налаштованих проукраїнських людей, які вже 9 років чекають. То хай рідненькі потерплять, вже скоро ми будемо там. І я дуже хочу бути дотичною до цього, прям дуже. Я хочу, так, знаєш, через своє лівобережжя Херсонщини на Крим прям. Треба подумати, чи брати купальник. Крим прекрасний. Всі сумують за Кримом. Всі хочуть в Крим. Тому що я люблю море і люблю гори. А Крим – це поєднання. Море і гори. Тому, це фантастика. Тут трохи популізму від мене. Я просто хочу нагадати про пораду очільника ГУР Буданова, де він порадив провести відпустку цього року в Криму. Ага. І
Ти родом з Херсонщини, з Лівобережжя, я з Криму. Поки що тимчасово наші майже земляки окуповані. Так. І, звісно, що ми туди повернемось. Безумовно. Але чи буде для тебе перемогою саме це? Що ти вважатимеш перемогою? Просто фізичне повернення всіх наших територій людей? Поясни, будь ласка. Не тільки. Безумовно, ми маємо повернути усі наші території. Як ото кажуть, ми потім підемо на Ростов. Та нащо нам той Ростов? Я не хочу ні Ростов, я не хочу... Мені не треба той. Просто давайте повернемо наш Донбас, виб'ємо цю Запорізьку область через Мелітополь, підемо по тій трасі прямій на Крим. Але це не буде просто, повернення наших територій, це буде недостатньо. Нам треба очистити нашу країну від зрадників. Уяви, скільки їх багато. Я це побачила по своїй рідній Херсонщині. Це люди, з якими я жила, це люди, з якими я росла. Це вчителі, які мене навчали. Це мої друзі, з якими ми гралися разом. І вони зрадниками виявилися. Я не думала, що таке в житті взагалі буває. Ми ж жили всі разом в Україні. Ми ходили в українську школу, ми співали гімн України. Як можна потім взяти ганчірку до рук, оцю триколорну, і йти гордо крокувати з цією ганчіркою українською землею? Як? В моїй голові це просто... Я не знаю, як, що там коїться в головах людей, я не знаю. Нам треба очистити, покарати всіх зрадників. І тримати, це те, що болить мені конкретно, тримати пам'ять про всіх наших військовослужбовців, які віддали своє життя. Це прям найосновніше, що я хочу. Щоб була повага. Щоб не забулося. Щоб люди завжди дякували і вшановували пам'ять. І підтримували родини загиблих героїв. Це те, що я б хотіла, щоб так було. Ну і повага до військовослужбовців, які повернуться з війни вже. Те, про що ми з тобою ось говорили. Безумовно, це все нам дається і дасться ще великою дуже ціною. Я дуже сильно сподіваюся, просто не те, що сподіваюся, я знаю, що це відбудеться. Після деокупації мого рідного півострова Мені, до речі, пишуть з півострова. Пишуть і кажуть, ну що, коли? Я кажу, скоро. Тобто я не очікувала, що мені будуть писати, але мені пишуть. І те, що там нас чекають, це прям настільки гріє. Тобто нас там будуть обіймати, нам будуть дякувати. Тобто там дуже багато людей, які, на жаль, не змогли виїхати з окупованого Криму, але вони нас чекають. І це дуже круто, це клас. Надихає просто сила тих людей, які впродовж цих 9 років не втратили надію. Так. Анастасія Блищик, пресофіцерка 47-ї окремої механізованої бригади Магора. Дякую тобі дуже за цю розмову. Дякую тобі.